Друзі, всім привіт! Ми приїхали до міста Бидгощ, і це місто, про яке до цього часу я нічого не знала, і, власне, для цього сюди приїхали ми з чоловіком. Відкриваємо це місто для себе і також для вас, тому запрошую вас на перегляд цього відео. Будемо дізнаватися про Бидгощ. А знаходиться Бидгощ в центральній частині Польщі, в воєводстві Куявсько-Поморському. Проживає тут понад 300 тисяч мешканців, що по мірках Польщі вважається досить великим містом. Відвідали ми з чоловіком це місто, можна сказати, транзитом, повертаючись додому з міста Торунь, про котре у мене, до речі, є також два відео. Приїхали ми до Бидгощі ввечері, і в планах у нас було лише переночувати і наступного дня буквально кілька годин подивитись місто і повернутись додому до Щецина. Але одразу дисклеймер. Мені місто сподобалось настільки, що ми вирішили залишитись ще на один день і відкладали час повернення максимально, наскільки це було можливо. Як я вже згадувала, повертались ми з міста Торунь і тоді були ще під враженнями від міста, де народився Микола Коперник. Але заїхавши до Бидгощі, одразу відчули зовсім іншу атмосферу міста. Буквально з перших хвилин місто видавалось не лише гарним, але затишним, чистим, я б сказала, навіть чепурним і гостинним. А ще просторим, спокійним, малолюдним і тихим, на відміну від Торуня. Покажу вам кілька кадрів з першого вечора. Сподіваюсь, вони передадуть вам загальну атмосферу міста. А ви знаєте, в чому парадокс цього міста? Він в тому, що хоч воно і дуже гарне, і немале, але про нього мало знають. Навіть поляки, звісно, окрім тих, що живуть в Бидгощі, небагато знають про це місто. Тим не менше, краєвиди з Бидгощі появляються в різних польських фільмах, наприклад, в, мабуть, всім вам відомому старому серіалі «Чотири танкісти і пес», але також і в сучасних фільмах. І незважаючи на це, коли перед випуском цього відео я закинула в YouTube кілька шортів з Бидгощі із запитанням, що це за місто, його ніхто не впізнав. Більшість писали, що це Гданськ або Гдиня, дехто писав, що це Ельблонг, Сопот або навіть Щецін. І ніхто не впізнав Бидгощі, навіть поляки. Я не знаю достеменно, чому Бидгощ таке малопопулярне місто, але у мене на цю тему є своя теорія. Мені здається, що причиною цього є близьке сусідство з одним з найчастіше відвідуваних туристами польських міст – Торунем. Торунь – це середньовічне готичне місто зі стародавніми традиціями, і до того ж там народився сам Микола Коперник. Погодьтесь, що конкурувати Бидгощі з таким сусідом досить важко. Більшість людей, котрі часом подорожують Польщею, відвідують Торунь так само часто, як, наприклад, Краків чи Гданськ. А на відвідування Бидгощі, котра, до речі, знаходиться всього годину їзди автівкою від Торуня, у багатьох не вистачає часу. Майже так само склалось і у нас. На щастя, у нас був один день в запасі, щоб продовжити подорож і провести в Бидгощі трошки більше часу. Темно, туристів не видно. Бидгощ. Гарне місто. Мені так подобається, як вони тут лампочки розвішують. Візитівкою Бидгощі є три старовинні зерносховища, які знаходяться на березі ріки Брда. Зараз там знаходиться Бидгощський окружний музей. А збудували їх наприкінці 18 століття. Ще відносно недавно їх було 5, але в 1960 році два з них згоріли. А ті, що залишились, є нагадуванням про те, що Бидгощ була торговим і прикордонним містом. Торгували тут в основному зерном і сіллю.
І завдяки цьому в 16 столітті Бидгощ була однією з найбільших польських міст. Поряд цих будівель можна придбати квитки на екскурсію по річці Брда. Вздовж берега часто причалюють невеликі екскурсійні човники. Нам сподобався ось такий човен під назвою «Сонячник», мабуть тому, що він на сонячних батареях. І ми вирішили подивитись на місто з води та купили квитки на екскурсію по Брді. На цій екскурсії ми дізналися, що бидгощани дуже люблять і надзвичайно бережно ставляться до своєї річки. Мешканці Бидгощі пишаються тим, що вода в Брді випливає з міста так само чиста, якою вона до міста впливає. Тобто місто взагалі річку не забруднює. І ви знаєте, це видно неозброєним оком. Вода дійсно прозора. А доказом того, що вона чиста, може бути факт, що в Бидгощі можна купатись в Брді. А окрім того, в місті щороку відбуваються різноманітні змагання з плавання в річці, що не є надто популярним явищем у Польщі. Нагадаю, що Бидгощ була досить багатим торгівельним і прикордонним містом. Так-так, саме прикордонним. Хоч тепер місто знаходиться в центральній частині Польщі, але майже до кінця 18 століття недалеко проходив польсько-німецький кордон. Для кращого розвитку міста поляки планували збудувати Бидгощський канал, але в 1772 році Бидгощ захопила Прусія, і ці плани з побудови каналу виконали вже німці. До складу Польщі Бидгощ повернулась під час здобуття Польщею незалежності в 1918 році. До речі, ви, мабуть, помітили, що я говорю про Бидгощ, вживаючи жіночий рід. Українською – Бидгощ чоловічого роду. Але я вже настільки звикла, що польською Бидгощ – це вона, що вирішила вживати цей польський варіант, щоб не плутатись. Пропливаючи частиною цього каналу на нашій екскурсії, наш човен два рази проходив через шлюз, а різниця між рівнями води була близько 6 метрів. Бидгощський канал має довжину майже 25 кілометрів і є фрагментом водяного сполучення між бельгійським містом Антверпен на березі Атлантичного океану і литовським містом Клайпеда на узбережжі Балтійського моря. Кажуть, що поблизу водойм появляється апетит, і це, мабуть, правда, бо на екскурсії ми зголодніли і одразу пішли шукати, де б можна було щось цікаве перекусити. Слухайте, знайшли шакшуку. Це така яєшня ізраїльська. Йдемо. Добрий сніданок буде. Замовили дві шакшуки. Одна класична, друга з манго. У мене з манго. Будемо пробувати. Не буду питати, чи смачно, смачно дуже поживно. Смачно, тому що це ще з грибочками. Mm. І, здається, з гуакамоле. Ну, що сказати, друзі, було смачно. Уявіть собі, що за дві шакшуки і кави, і хліб власної роботи заплатили 42 злотих. Це дуже мало, якщо порівнювати інші ціни з іншими ресторанами. Гарна обслуга, це не платна реклама, але я просто вважаю своїм обов'язком вам розповісти про це місце. В Бидгощі на вулицях досить багато цікавих скульптур. І якщо скульптури навіть цікаві можна зустріти майже в кожному місті, то точні копії картин художників на вулицях я до цього часу не зустрічала. Лише в Бидгощі, отак на вулиці, можна милуватись картинами художника Вичулковського, котрий, як ви, мабуть, здогадались, був бидгощанином. А поряд, прямо над річкою, висить скульптура роботи Єжи Кензера. Це скульптор, відомий своїми такими підвішаними, балансуючими скульптурами. Ось ця фігура – це той, що проходить через ріку, називається, і її тут розмістили тоді, коли Польща входила до Європейського Союзу, і, власне, з цієї нагоди
тут появилася оця фігура. Ще трохи пройдемося вулицями, щоб помилуватись архітектурою міста. Ось, наприклад, дуже мені сподобалась ця вулиця з її будинками кінця 19 і початку 20 століть. А цю вулицю бедгощани прикрасили ілюмінацією у формі цукерок. Можливо, це натяк на кондитерську фабрику, котра знаходиться в Бедгощі. І виходимо на площу. Будній день, ранок. Людей небагато. Перед нами Ужгородміський, тобто це така міська адміністрація. Тут в 39-му році німці розстріляли місцевих мешканців. І їм поставили пам'ятник. Також на цій площі проходить 18-й меридіан, ось ця лінія, що ви бачите. Ну і так виглядає сама площа. А ще в Бидгощі є острів. Називається цей острів Млинський. Польською мовою це буде Виспа Муїнська. Це острів посеред ріки Брда, і бедгощани перетворили його на територію для відпочинку та різноманітних культурних заходів. Називається він Млинський, тому що на цьому острові ще з часів середньовіччя знаходились різноманітні млини. Також на цьому острові є найбільший в Польщі фонтан. Площа цього фонтану становить 1000 квадратних метрів. На жаль, під час нашої подорожі він не працював. А дуже шкода, мені би хотілося подивитися на те, як він діє. Навпроти острова знаходиться оперний театр. Це ось цей великий білий будинок, котрий бедгощани, до речі, майже 35 років будували. Ця величезна цегляна споруда – це також колись був млин. Називається цей будинок млини Ротхера. Побудували його всередині 19 століття. І уявіть собі, що цей млин працював аж до 90-х років 20 століття, а в 2021 році його перебудували на величезний комплекс, в якому проводять різні виставки, презентації, концерти, майстер-класи. На жаль, всередину ми не заходили, бо не було багато часу, лише купили морозиво і трохи погуляли, милуючись краєвидами. Взагалі назва цього міста – Бидгощ – походить від старослов'янських слів «бит», «бути» і «гощ» – «гостем». Тобто тут ще віддавна мешкали люди, котрі славилися своєю гостинністю, і місто до сих пір, мені здається, що є досить гостинне. Принаймні, так ми себе тут почуваємо. Я не знаю, наскільки Бидгощ є зручним містом в плані роботи, наскільки тут зручно жити, але здається мені, що тут дуже багато зроблено для культурного відпочинку мешканців і для їх культурного розвитку. Саме місто дуже мальовниче. Багато води і, що важливо, чистої води. Багато дерев, парків, ресторанів, велосипедних доріжок, гарна архітектура, але також ще багато музеїв, театрів, опера, музична академія, університет, політехніка. Одним словом, все те, що притаманне навіть не усім великим містам. Гуляючи містом, ми натрапили на цікаве місце вздовж річки. Бедгощани його називають місцевою Венецією. Тут знаходяться старі промислові будинки, і деякі з них ще досі покинуті і потребують капітального ремонту. Але багато вже відремонтованих, і вздовж цієї покинутої колись частини берега постає симпатичний і такий романтичний район з ресторанами і мальовничим краєвидом на річку. Є в Бидгощі вулиця, яку я рекомендую відвідати тим, хто тут шукає щось смачного поїсти. Чи сніданок, чи обід, чи вечеря. Це вулиця Ядки. Це така вулиця-пасаж, вона під таким шкляним дахом. І
на тій вулиці розташовані багато ресторанів, котрі, звичайно, всіх не були, але були в одному, я вам вже показувала цей ресторанчик, дуже задоволені. А окрім того, дивимося, що довкола є теж ресторани, котрі виглядають ну просто супер-мега професійно і дуже хороша, видно одразу, що хороше обслуговування. І цікаві, як ми вже тут бачили, встигли подивитися, що цікаві меню мають. Тому рекомендую, будь ласка, якщо зголоднієте в місті Бидгощ, приходіть на вулицю П'ятки. Тут ви щось обов'язково для себе знайдете. Якщо ви були в Берліні, то, можливо, бачили там цю скульптуру. Називається вона «Лучниця», і її автором є відомий німецький скульптор Фердинанд Лепке. Цікавим є те, що в Берліні є копія скульптури, а оригінал знаходиться в Бидгощі. Лучницю Лепке створив в 1908 році, а в 1910-му один бидгощський філантроп вирішив викупити оригінал з Берліна і привіз його в Бидгощ. Від того часу лучниця вважається одним із символів міста. А це ще один символ Бидгощі – фонтан Потоп. І він також був створений тим самим скульптором – Фердинандом Лепке. На відміну від лучниці, фонтану не так пощастило і йому не вдалося вціліти під час Другої світової війни. В 1943 році німці вирішили здемонтувати фонтан і метал з нього перетопили на військове призначення. Вже в 2004 році бидгощани вирішили зібрати гроші на створення його копії, а саму копію було закінчено і встановлено тут в 2014 році. А це фонтан на Потоп. Я так, наскільки розумію, біблійний потоп. І це один з символів міста. Знайшли на вулиці ще одну копію картини Вичулковського. Цей пейзаж називається «Курган на Україні». І з інформації під картиною ми дізналися, що художник захоплювався краєвидами України і часто їх малював. В Бидгощі є музей Вичулковського, і ми вирішили його відвідати. А це, власне, вже оригінали картин, на котрих можна побачити Україну очами художника кінця 19 століття. І оригінал картини з курганом, копія якої знаходиться за склом на одній із вулиць Бидгощі. Взагалі виявилось, що в Бидгощі багато музеїв з цікавими експонатами. Наприклад, в одному з них є експозиція скарбу золотих монет та ювелірних виробів, котрий знайшли в 2018 році під час реставрації Бидгощської катедри. Монет в цьому скарбі було майже 500, і це один з найбільших цього типу скарбів, знайдених на території Польщі. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, натисніть вподобайку і не забудьте підписатись на мій канал. Також ви можете мене підтримати за допомогою функції «Супер дякую» – це таке серце зі значком долара під відео. А я теж вам дякую за перегляд і бажаю всього хорошого. До швидкої зустрічі. Бувайте!